поклонение Господу Нарасимха Деву. Ом, слава Нарасимхе Харе, хай живе Господь Нарасимха Харе. Ти явив себе світові, зруйнувавши колону, ти явив себе світові, зруйнувавши колону. Будь ласка, знищу всі людські страждання. Афіра тобі, Господи Нарасимха Харе. Він єдиний рятівник пригноблених і доброзичливець відданих, прийнявши чудову форму, руйнівник страху показав себе. Ом, привіт, все приваблюючий людина лев. Полонивши серця всіх істот, ти переміг і знищив зло, Візьми до себе душі відданих, будь ласка, вияви свою милість до всіх. Ом, слава тобі, Нарасимха Харе. Брахма поклоняється тобі і пропонує гірлянду. Господь Брахма пропонує гірлянду, а Господь Шива проголошує: слава тобі, осипаючи квітами. Ом, поклони тобі, Нарасимха Харе. Так закінчується пісня «Поклоніння Господу Нарасимха Деву».